Друзі, всім привіт! Михайло Кривошеєв з вами. Насичений тиждень, тому не було часу на записи відео. Я знаю, що багато хто з вас, особливо тих, хто мешкає в Ставищанському районі, чекали на рішення все ж таки суду по тій справі, де ми вручали запрошення ставищанським поліцейським на суд. Справа відбулась, друзі, вже перенесення справи не було. Однак, змушений вас, шановні мої глядачі, підписники, засмутити, тому що відео із залу суду не буде. Не буде по одній простій причині. Ні свідки, ні поліцейські не з'явились. Тому записувати відео, де я і мій довіритель, ми висловлювали б тільки свою точку зору, я рахую, що це було б неправильно. Чому? Тому що не було наших опонентів, які б могли спростувати або висловити спростувати наші доводи, або озвучити свою позицію. Тому дане відео воно б носило такий однобокий характер, і, можливо, це було б не зовсім правильно, некоректно. Тому відео ми публікувати даної справи не будемо. От коротко я вже розповідав, що мого підзахисного на москвичу зупинили вночі. Поліцейський Ставищанського відділку поліції. Він сам з Ставищанського району, по справах був в Ставищанському районі, по господарчих справах. Був зупинений, і при тому, що поліцейський за ним навіть не їхав, він зупинився відразу біля них, йому інкримінували те, що він не зупинився на законну вимогу працівника поліції, і те, що він керував, будучи в стані наркотичного сп'яніння, і, власне, відмовився від проходження огляду, чим порушив пункт правил дорожнього руху 2.5. І нам вдалося відстояти права мого підзахисного, і справу закрили в зв'язку з відсутністю в діях мого підзахисного складу адміністративного правопорушення на підставі частини 1 статті 247 КУПАП. Незаконна була взагалі зупинка, тому що поліцейський на мій запит, за що був зупинений водій, вказали, що в нього не горіла ліва фара, при тому жодних доказів про непрацюючу ліву фару вони не надали. Жодних доказів того, що він від них втікав на москвичу, друзі, я нагадую, завантаженим там молочною продукцією, також не надали. І свідки, яких зупинили поліцейські вночі, це два трактористи, я так розумію, не читавши пояснення, які підписували, вони також підтвердили, що вони, рухаючись вночі на тракторі, стали свідками того, як мій підзахисний на москвичі не зупинився на вимогу працівників поліції, вони його доганяли. Мені просто, я намагався якось свої уяви побудувати цю картину, коли люди їдуть на тракторі, і спостерігають, як людина москвичу втікає, а поліція його наздоганяє. Я так розумію, свідки просто не читали те, що підписували. Ну, разом з тим, не буду давати жодних оцінок поліцейським, тому що я їх не бачив, на жаль, з ними не зустрівся в залі судових засідань, хоча мені хоча дуже хотілося. Але наполягати на їхній явці вже втретє було б, ну, скажімо так, недоцільно. Тому ми довели свою точку зору аргументовано. Знову ж таки, враховуючи рішення суду, я вважаю, що нам це вдалося. От. Радий, чесно скажу, радий перемозі, тому що ну, це, хоч мені знову закидають, і в Васильківському суді закидали, що я захищаю там п'яних, наркоманів і таке інше. Так от, друзі, в принципі, по всіх моїх справах було дві справи в апеляції, де притягли до відповідальності районні суди. От, одну справу в апеляції ми відбили. Я сподіваюся, що в п'ятницю знову буде справа в апеляційному суді. Я сподіваюся, що і ту справу ми відіб'ємо. І в тому випадку, в такому випадку, в усіх 100% мої водії, ми в суді це довели, не порушували закон. Тому стверджувати, що я представляю алкоголіків, ну, принаймні, некоректно. Тому що ні одного з моїх клієнтів станом на сьогоднішній день не притягнуто до відповідальності як винних у керуванні транспортним засобом в стані сп'яніння, або як таких, що відмовились від огляду на стан сп'яніння в законному порядку, передбаченому законом порядку. Тому наразі жодного п'яного за кермом наркомана, як мені на Васильківському суді дехто заявляв, я не захищав.
Отже, друзі, дякую, що підтримуєте своїми коментарями, лайками. Повірте мені, для, як для автора відео і як для адвоката, який ділиться з вами своїми справами, це дуже приємно. Це надихає, надихає кожен перегляд відео, кожен лайк. Ти розумієш, що те, що ти робиш, комусь потрібно. Можливо, хтось комусь навчається, чогось навчається. І ну, це ціниться. Тому, друзі, дякую вам за те, що ви з нами. Дякую за підтримку. Бажаю, щоб ми з моїми підписниками, глядачами зустрічались не в залі суду, як адвокат і його клієнт, а як просто друзі. От, завжди радий спілкуванню, зустрічам, знайомству з підписниками на вихідних. Дуже приємно було, коли пізнали мене в торговому центрі, один із підписників. Ну, надзвичайно приємно. Друзі, завжди радий до знайомств, до спілкувань і бажаю вам, щоб у вашому життєвому шляху не було підстав звертатись за допомогою до адвоката. Дякую, до нових зустрічей.